алейкум, в ефірі програма Джанло Студіо і я, Лія Хаджабадінова. Сьогодні у нас в гостях талановита українська співачка, композитор Оксана Розпоп та її гурт «Оксіджен». Не відпущу, пробачте, моя говерла. Забув про мене і душа моя вмерла. Казав мені, знайдем пісні, безліч їх і всі голосні. Встала, знов летіла, каміння минала, без дороги кілометри свої топтала. Знайшла тебе, свій кращий шлях, серед безлічі на наших півкулях. Лети, мій птах, дороги шукай, занадто став солодким твій рай. На жаль, для нас. Лети, мій друже, і вітер нехай тобі допоможе, назад не вертай. Я пас, я пас. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граю соло вже без сил, бо моя сила. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граєш соло вже без сил, бо моя сила у тобі. Пробач за вірші, за дзвінки, що не стерла. Вірила і вірю, ти моя говерла. Знаю я, знайду свій шлях, новий рахунок у нас тепер по нулях. Лети, мій птах, дороги шукай, занадто став солодким твій рай. На жаль, для нас. Лети, мій друже, і вітер нехай тобі допоможе, назад не вертай. Я пас, я пас. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граю соло вже без сил, бо моя сила. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граю соло вже без сил, бо моя сила у тобі. Скажи відверто, скажи, чи варто. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граю соло вже без сил, бо моя сила. Ну, коли хоч раз відверто був моїм, скажи, чи варто, мов неба очі голубі, по слабкій серця струні, граю соло вже без сил, моя сила у тобі. Сілям алейкум. Алейкум салям. Як настрій? Все добре, дякую. Оксан, розкажіть про свій проект. Оксіджен – це кавер-гурт. Ми виповнюємо різні кавер-версії на різні пісні. І, в принципі, це є як... Це мій заробіток, так можна сказати. А вже Оксана Розпоп – це як сольна співачка, яка співає все, що хоче, все, що пише, все, що лється. Але сьогодні були хлопці з проекту «Оксіджен». Так. Вони вам допомагають і в сольному проєкті. Вони горять цим, вони, який музикант хоче досконало виконувати якісь кавер-версії, звичайно, ніякий. Тим більше вони, може, побачили щось, не знаю, якийсь потенціал, чи може їм просто подобається моя музика, тому вони всіляко мені допомагають.
Я у гай ходила, ходила не і літа. Я птаха зустріла, була б його. Спіймала, спіймала, та ця зозуля. Злякала, злякала, скажи, зозуле. Признайся, біленька, про що зозуля? Співаєш одненька, не треба більше. Зозуле, кувати мої не вмієш. Літа рахувати, нехай зозуля. Нехай все кує, чекай, зозуле. Чекай на щастя своє, мабуть, не так. Не ту ти пісню співала, на що зозула? У дім гаю ти чекала. Нехай зозуля, нехай все кує, чекай, зозула. Чекай на щастя своє, мабуть, не так, не ту, не там ти пісню співала, на що зозула? У дім гаю ти чекала, а може й ти. Зозула, що знаєш, ти ж день і ніч. Високо літаєш у того птаха. Є вже гніздечко, ти не дала. Розбите сердечко раненько рано. Ти посивіла швидше за мене. Ти зрозуміла, про що тобі. Не варто кувати за ким ніколи. Не жалкувати, нехай зозуля. Нехай все кує, чекай, зозуля. Чекай на щастя своє, мабуть, не так. Не ту ти пісню співала, на що зозула? У дім гаю ти чекала. Нехай зозуля, нехай все кує, чекай, зозула. Чекай на щастя своє, мабуть, не так. Не ту ти пісню співала, на що зозула? У дім гаю ти чекала. Нехай зозуля, нехай все кує, чекай, зозуля, чекай, чекай на щастя своє, мабуть, не так, не ту, не там ти пісню співала, на що зозуля? У дім гаю ти чекала. Нехай зозуля, нехай все кує, чекай, зозуля, чекай на щастя своє, мабуть, не так, не ту, не там ти пісню співала, на що зозула? У дім гаю ти чекала. Ви народились в Узбекистані, в Ташкенті. Де саме розпочали свій музичний досвід? В Україні чи в Узбекистані? В Україні, бо я дуже маленькою приїхала в Україну. Там в 92-му році, якщо ви знаєте історію, там теж була війна. В Таджикистані в мене папа з Таджикистану, він помілець, і там була така маленька. Як маленька, там була велика, але, як завжди, наші медіа всі мовчали, бо був Союз, ніхто нічого не знав. І ми з родиною звідти в 92-му році, коли вже все закипіло там, ми виїхали сюди. Тато в 92-му році його там не стає в цій же війні. І мама нас забирає, в мене є сестричка менша. Так що нас двох забирає сюди, до батьків. І, в принципі, співати ми почали вже тут. Чого я кажу,
що я українка, бо я, може, була вихована бабусею, оці всі вишиванки, українські народні пісні, колискові, це все було тут. Так, вивчили мову зразу. Ніхто не почув, ніхто не побачить, як ти поплачеш тихо в кутку. Дешеві слова нічого не значать, закохана вже ти на повідку. Не втішить друзів підтримки слова, фальшива усмішка, пронизана біллю, хвилює його дорога дарма. Злякалась, розумію, не вір нікому, крім себе, ти вільна, так мало бачить волю твою, шепіти будуть, мов ти божевільна, повір в силу свою. Ти не цілуй, коли не любиш, не говори ніжні слова. Сонце як зійде, ти ж все забудеш, інша обійме, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона. З перших хвилин нашої миті, з твоїм цілунком і просто обнятись, і перший дотик нічого не вартий, якщо не пройняло, не залишатись. І як картковий дім рознеслися по світу, пожовклий лист паде ось-ось, як попіл, цигарки струсив ти по вітру. Все, що прожити прийшлось, думки мої тримаєш в неволі знов і знов. Душу раниш мою, відпустити бракує сили такої, пав сірою хмарою. Ти не цілуй, коли не любиш, не говори ніжні слова. Сонце як зійде, ти все забудеш, інша обійме, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона. Ти не цілуй, коли не любиш, не говори ніжні слова. Сонце як зійде, ти все забудеш, інша обійме, але не вона. Ти не цілуй, коли не любиш, не говори ніжні слова. Сонце як зійде, ти все забудеш, інша обійме, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона, але не вона. З якою метою було створено ваш сольний проект? Я думаю, що в мене немає іншого шляху насправді, бо в мене мама баяністка, ми співали з маличку, далі училище культури, далі університет культури. Я просто не уявляю себе в іншій якійсь іпостасі, якісь ролі. Мені здається, я і не вмію більше нічим займатися. Вже все, мені здається, що якось опановувати нову якусь сферу, мені здається, це лишнє. Якщо ти вже музикант, то треба нести цей меседж. А як з просуванням авторської музики в Україні? Наразі деякі пісні мої крутяться на наших радіостанціях. Один чи два кліпи на наших на М2, там на якихось ще музканалах. Але щоб так вам сказати, що в мене є ціль бути на якихось каналах, то це ні. Мені здається, що мій сольний проєкт, поки я можу співати там в кавер-банді і заробляти якусь копійчину, то мій сольний проєкт більше поки що до душі, більше такий прояв себе як особисто. Чи не думали ви над тим, щоб стати продюсером? Це таке слово продюсер, якесь воно таке не застаріле, мені здається. Просто я є менеджером своєї групи, я є менеджером
поки що себе. І, можливо, якщо все так повернеться, як ви гадаєте, можливо, мені захочеться, я не знаю, якось менеджмент зараз в сучасності, мені здається, що він відходить на другий план. Ні? Що зараз більше таки піднімаються якісь там андеграунд і все інше само. Ну, я Без ніякого, мені здається, менеджмент це тоді, коли це раніше було продюсування, менеджмент, тоді, коли була дана якась велика сума грошей, вам треба було з даної якоїсь співачки розкрутити, не знаю, якусь зірку. І потім з нею І заробляти. знову ж зірка це якесь теж застаріле поняття, мені здається. Ви колись брали участь в шоу «Караоке на Майдані». Чи це вплинуло якось на вашу творчу діяльність в подальшому? У мене специфічне відношення взагалі до шоу, але це було давно, я не знаю, чесно, це так було давно, що, мабуть, що не вплинуло. Стилі, жанри, вони ж міняються з роками, вони ж міняються з досвідом, мені здається, що це просто був такий досвід, просто якийсь обмін знайомствами, не знаю, якісь класні люди оточували. Така тусовка більше. А так, щоб я сильно серйозно до цього проєкту, ні, ну класно, да. Знайомство, так. А так, щоб я ще сподівалася, що мені додасть якийсь поштовх там в кар'єрі, то я цього Не відчули? Не відчуваю. Багато в мене було різні фольк-мюзик, потім Червона рута, я не знаю. Це просто як досвід. Чесно, я це розцінюю як досвід. Різні фестивалі, зустрічаються різні люди. Хто ви і чому готовий ваш патрон? Хто дав право сісти на залізний трон? Не та нота, не те фото, не той образ. Calm down, down. Довга сукня, як сама собі полон. Тобі завжди хочеться новий фасон. Хаки, твіти, хейти і дизлайки, вже горить айфон. Calm down. Як тут не зарити голову в пісок? Ці літа не зламать своїх кісток. Вже на пам'ять знаю цей урок, але кожен раз танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, краще танцюй собі на біс, танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, calm down, танцюй на біс. Крила маєш тулити, руйнуй шаблон, не опалиш, не отримаєш резон, неважливо, що говорить, то лише вогонь. Calm down, down. Побачив кого, що він чемпіон. Спитай, чи легко дався йому марафон. Вір у себе, ти достойний, та камон. Камон! Ти не любителя, мені казали. Твої максимум маленькі зали. Дівчинко, краще танцюй, посміхаючись, кивали. Танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, краще танцюй собі на біс, танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, calm down, танцюй на біс. Бійка довга сам з собою, я не вмію в шахи грати, треба тілом, головою. Може хтось мені сказати? Не вбивайте мою мрію, як страху верх не дати, без відповідей не вмію, як навчуся, то дам знати. Танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, краще танцюй собі на біс, танцюй на біс, ще не доріс, не сунь свій ніс, calm down, танцюй на біс.
Ви приймали участь у фестивалі, який називається «Крим об'єднує серця». Так. Так, а яку пісню там співали і розкажіть про цей досвід? Надзвичайно було приємно, бо така класна організація. Співала я там 4 пісні, здається. 4 пісні. Мгм. «Моя сила у тобі», «Була Зозулю», «На біс», здається, да, «На біс». Дуже сподіваюся, що на наступному такому фестивалі кримському ви вже співаєте кримськотатарську пісню. Дай Бог. І в мене, якщо чесно, є така мрія. Я сьогодні частково її виконаю. Я буду співати з вами. «Ой, кис», «Ей, кис». Так, дуже класна пісня. Я коли почула її переклад, вона така ніби жартівлива, але в той час вона якась така в мінорі, ну, кльова. Вертаючись до фестивалю «Крим об'єднує серця», то більше скажу, що мені було честь виступити на цьому фестивалі. Так як взагалі в мене сама краща подружка, моя кримська татарка Фаріде, і я дуже знайома з їх родиною, з культурою, завжди приходжу, там якась гостинність, я їм їжу, яка надзвичайно смачна. Які музичні плани на майбутнє? Я збираюсь все ж таки зробити цей мій перший альбом. Де можна вас зараз почути, де можна познайомитись з вашою творчістю ще більше, ще ширше? Будь ласка, YouTube канал Оксана Розпоп, SoundCloud, Apple Music, Deezer, я не знаю, скрізь. Соціальні мережі. До речі. Фейсбук, Там є Інстаграм, все. я завжди відкрита. До речі, я так люблю сама спілкуватись, там, відповідати на всі коментарі. Тому я завжди все відкрита. Оксана, дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли і подарували нам свою творчість. Дякую. Дуже дякую вам за ваш проєкт такий і бажаю вам успіху. Ey kız senin saçların yar yar yaraman. Ey kız senin saçların yar yar yaraman. Oynar omuz başların yar yar yaraman. Oynar omuz başların yar yar yaraman. Kız seni alır kaçarlar yar yar yaraman. Kız seni alır kaçarlar yar yar yaraman. Duymaz arkadaşların yar yar yaraman. Duymaz arkadaşların yar yar yaraman. Ey kız saçın yılandır yar yar yaraman. Ey kız saçın yılandır yar yar yaraman. Sar boynuma dolandır yar yar yaraman. Sar boynuma dolandır yar yar yaraman. Seversen yürekten sev yar yar yaraman. Seversen yürekten sev yar yar yaraman. Derindeki yalandır yar yar yaraman. Derindeki yalandır yar yar yaraman. А на сьогодні все. З вами була програма Джангле Студіо. Залишайтеся з телеканалом АТР, слухайте якісну музику.